народилися з тобою в один день. Чи ніч? Вона була настільки світла. І полюбила зразу я тебе. В моїй душі навіки ти заквітла. Зростали ми разом, пліч-опліч, дві сестри. Немає ближче і рідніше в світі, ніж два поняття. То любов і ти. Із материнським молоком у мене в литі. Твоя історія багата і сумна. Та пережити все це тобі сила. Ти поруч, де тебе нема. Як квітка, ніжна і красива. Я знаю певне лише одне, єдине. Разом з тобою хочу я пройти життєвий шлях. Мені нема різниці, де, коли загину, аби твоє ім'я в моїх вустах. Мене так вчили, так ростили батько і мати. Я так навчатиму дітей своїх. Кого любити? А кого кохати? І ти зростеш у серці їх.